Пейзажі, портрети, натюрморти, ескізи оформлення новорічних свят. Понад 70 творчих робіт відомого художника Василя Вакуленка представили сьогодні на персональній виставці, присвяченій 80-річчю майстра у краєзнавчому музеї. Василь Якович у нас є одним із таких зразків, які можна наслідувати. Зразків любові до своєї праці, до своїх учнів. Ми зустрічаємося знову з легендою Кременчука Василем Яковлевичем, довгі роки головним художником міського палацу культури. Його найвеличніші роботи все ж таки вони храняться у міському палаці культури. Я думаю, що у нас попереду ще одна виставка великих робіт, яких мало хто бачив у нашому місті, тому все у нас ще попереду. Роботи талановитого митця відзначаються своєю технічною майстерністю та оригінальністю зображення краси. Окрім цього, усі, хто знайомий із Василем Яковичем, завжди підкреслюють його почуття гумору. І ще в мене, як можна сказати, трагедія прямо життя. Я малюю маслом, олія на українському. Малюю картини олією і думаю, Господи, та коли ж я почну малювати акварелью, я ж вмію і люблю. Отставляю масло і починаю писати акварелью. Пишу акварелью і кажу, Господи, та коли ж я, мені ж хочеться, я вмію пастелью, кольорові мілки для художника. І я ставляю і починаю писати пастелью. Василь Якович не тільки бездоганно володіє пензлем, а ще й педагог від Бога. Адже мало хто вміє так правильно донести потрібну інформацію до учня та плекати у ньому справжнє захоплення мистецтвом. Однією з таких учениць митця є Оксана Бондаренко. І сьогодні під час виставки свого творчого наставника вона подарувала музею власну роботу. Техніку вишивки мені показала подруга, яка займається цією справою. Я як художник створила цю композицію. Для вишивки цієї картини потрібно 192 години. Це, якщо вишивати по 3 години на добу, це майже 2 місяці. 64 дні. Якщо картину описувати числами, то це 15 відтінків бісеру загальною кількістю 76 тисяч 800 штук бісеринок. Художникам-початківцям Василь Якович радить знайти свого вчителя і максимально рівнятись на роботи відомих класиків. Треба знайти в першу чергу вчителя, притом побачити, як він малює. Бо вона може його запросити, ця молода людина, а він пише або як сюрреаліст, або абстракціоніст. Треба побачити роботи, і якщо твої такі роботи тобі підходять, значить його бери учителем. І друге, обов'язково робити багато копій із картин великих художників. Копії дуже багато дають для творчості. Ми приєднуємось до привітань талановитого художника і очікуємо на наступну персональну виставку митця через декілька років, аби все ж дізнатись у нього секрет вміння дивовижним чином втілювати у життя такі неймовірні витвори мистецтва. А вам радимо прийти і на власні очі побачити велич таланту Василя Вакуленка і кропітку роботу його учениці Оксани Бондаренко. Анна Литвин, Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.